witam. Dzisiaj po raz kolejny spotykamy się z Aleksandrem Chareckim i porozmawiamy o kolejnych sprawach związanych ze zdrowiem. Witam serdecznie. Zacznijmy może od takiego tematu jak AIDS. Czy AIDS jest chorobą nieuleczalną? No, ciężko powiedzieć, jak to, z jakiej strony to patrzeć na ten temat. Ja liczę, że sam wirus, który powoduje tę chorobę, wyrzucić z organizmu i z komórki nie ma szans. To już zbadali i faktycznie, żeby zabić ten wirus w organizmie, to trzeba zabić komórkę. I ja teraz dał odpowiedź, tylko wy nie zrozumieli, o co chodzi. Bo tu może chodzi o różnicę pomiędzy HIV a AIDS, tak? Nie. Sprawa w tym, że AIDS sam po sobie. Z samym wirusem zwalczyć nie ma szans, ale można zwalczyć z komórką, która już pod tym wirusem. Czyli zakażoną. Tak. Organizm sam po sobie nie może zwalczyć z wirusem, ale może zwalczyć, wyrzucić tą komórkę z organizmu, która już uszkodzona. I z tego powodu wiele ludzi, którzy otrzymują tego wirusa, ale nie chorują. Jest tysięcy przykładów. I jest możliwość też zlikwidować te wszystkie komórki w organizmie, które już uszkodzone. To system immunologiczny podwyższyć do tego stopniu, żeby tego nie było. Czyli chodzi o to, aby zatrzymać rozmnażanie się tych wirusów, a potem wymienić te komórki, które już są zakażone. Tak. No na tej podstawie faktycznie działa teraz wszystkie terapie od tego. Dają leki, które podwyższają system immunologiczny, ale stopień tych leków bardzo słaby, żeby zlikwidować w dużej ilości. Oni zlikwidowują jakąkolwiek część, a i tak ono zostaje. Nasza metoda pozwala w ogóle faktycznie zlikwidować ten wirus w organizmie razem z tymi komórkami uszkodzonymi. I w związku z tym, że system immunologiczny u nas, ja liczę, że on na tyle wzmacniается, że on w dziesiątki raz mocniej, jak u każdego zdrowego człowieka. No, po naszych turnusach organizm na tyle wzmacniается, on może zrobić co chce. Także nie ma problemu z tym leczeniem. У меня была кабета из России, которую мы вылечили, але я не рекламую того, бо працовники не хочу участничать в этом лечении, как ведаю, что это связано с такими проблемами. А так, фактически, не надо. Ну, добре. Ну, то в який способ можем выменить комурки хоре? Я же говорю, только подвышением системы аналогичной. Окей. А какими методами? Ну, я же говорю, я уживаю свои методы, и то дело. А каждая метода, которая уживается на свете для подвышения системы иммунологичной, может делать в дужем стопне. Чили, например, компеля в зимней воде? То я тоже знаю. Ну, я вем приклады в России, одна кабета, старшая такая, уздравительница, она лечила теж такие хворобы. Ну, але она не могла звальчить до конца, бо того замало. Jedna to metoda z kąpielem uruchamia organizm, ale trzeba mu coś jeszcze dać. Także a nic nie da się, żeby odżywić organizm sam po sobie, no to ciężko. A taki problem jak uzależnienia, weźmy alkohol, papierosy, narkotyki. Co na ten temat? No, ja powiem tak. До меня часами приезжают пациенты, которые имеют зависимость, але я их лечу, ну, можно сказать, с полгодины. Я их тримаю перед дверями будинка и повезел, он там, ты палил, ты уживал, а ту не. И все катерали. То не хвороба, ты не мать чем лечить. Альбо ты хочешь быть здоровым, и не палишь, и не уживаешь, и уж. Альбо, ну, что тут лечит? Не маниться. То хэнь человека. Есть проблемы с тем, например, с палением. Могу поведеть, о что ходит. Для чего люди палим, и для чего такие есть проблемы. Я так
Kiedy człowiek stoi pół godziny przed drzwiami, to ja im troszeczkę po telefonu albo naturalnie mówię, o co chodzi. Oni to jak zrozumieją, no i wtedy już troszeczkę inaczej idzie. Człowiek myśli, że on jest tak samo jak od alkoholu, na przykład od papieros, otrzymuje jakąkolwiek przyjemność. No jeżeli od alkoholu to przyjemność taka no, widoczna, to od papieros to tylko umysł. Myśli, że to coś dzieje się dobrego. Sprawa w czym? Każdy człowiek zdrowy, który nie pali, on czuje się cały czas dobrze. Jak tylko człowiek pali, to u jego nie produkuje się nikotyna i ta nikotyna powinna być w organizmie. Jeżeli jej nie ma, to organizm faktycznie powoli umiera. Jak człowiek pali, a przestał, to nikotyn nie produkuje się w organizmie i on czeka dawki. Mm-hmm. I on powoli umiera. Z tego powodu, jak człowiek naturalnie umiera, to tak jest. Komórki umierają. I jak on zapalił, to on ożył. No jak on ożył, to on czuje, że szczęście. No to dostaje jaki kawałeczek tego szczęścia. No. Jak przestał znowu palić, chociażby pół godziny nie palił, no znowu umierają. I znowu zapalił, znowu on żyje. No. No i to tak, takie szczęście, że on to umiera, to żyje. No, jak człowiek chce, to może palić całe życie, no co zrobisz. No. A na samej sprawie to szkodzi bardzo mocno. Dlaczego ja mówię, że ja nie leczę, bo to nie choroba, a to uzależnienie samego siebie od tych chęci, które człowiek otrzymuje. I uzdrawiać takich ludzi, którzy palią, piją, uzależnione narkotyki, albo alkohol, albo papierosy, nie ma szans, bo to człowiek bez woli i on nie będzie używał żadnych metod dla swojego zdrowia. I on będzie, no, jego organizm po pierwsze nie przygotowany do tego uzdrowienia, które będzie dawali. I jak można wyleczyć organizm, kiedy sztuczne te działania dzisiaj jest, jutro nie ma, за годину палить, за годину не. Ну и такое делание, я лечу, же и из практики моей же делание паленцых и пьенцых, например, то марное делание моей методы, не хочу псуть себе репутацию. No dobrze, taki człowiek nie ma na tyle silnej woli, żeby się przełamać, żeby to porzucić. Ale jednak gdzieś głęboko chce mieć tą wolę. Więc jak można pomóc człowiekowi, żeby kopnąć go w tyłek tak porządnie, żeby on poleciał? No? Kiedy pracują na przykład mężczyźni na statku podwodnym, tam 50% palących. Kto widział na statku podwodnym palących? A tam 50%. I on idzie na statek, ostatnio papierosu rzucił, pół roku pod wodą nie pali. Wychodzi znowu i poszedł. I on palący już. Pod wodą nie palący, a tam palący. Także to tylko mózg. I on chce to palić, nie chce, nie palić. Nie ma w tym dużej problemy. To nie choroba. To z tego nie trzeba leczyć. Najlepsze, na przykład, to mnie brat i palił, i dużej wódki tam pił, wszystko. No i rzucił palić, kiedy przestał faktycznie już oddychać. To taki dobry wskaźnik. Czyli miał motywację. Tak, to już był, myślę, że koniec. Przez rok albo tam dwa lata przestał pić, bo już nie mógł nie jeść i nie pić. Dobra motywacja. No, powiem, że na temat alkoholu naprawdę jest bardzo dobra taka metoda, która może przyspieszyć ten moment, kiedy człowieku już myśli, że jemu już przyszedł koniec i już nie może pić. W Rosji sprzedają, specjalnie nawet używają w szpitalach leczniczy takich żyb, który jak wypijesz alkohol, piwo, wódkę, wino, tam nie ma różnicy, i wtedy człowieka robią takie wymioty. I takie mocne wymioty, że człowiek czuje siebie, jakby to naprawdę przyszedł już koniec. No. I wtedy człowiek przestaje pić na ten czas, jak on myśli, że on
Хворий. Ну, то пристає. Мисля, що вже шкодиться і пристає. Це фактично проблем в шпиталях з тим, методи не дуже діляє, бо вони в шпиталю дають тен гриб і дають одночасно вудку. Ну, він розуміє, як гриб дали і вудку дали, вони ж ведуть, чим лечать. Ну, то він розуміє, що вдома прийду, гриба не бенде, а вудка бенде. Ну, часами тен гриб поводує ще таку якби, реакцію алергічну. То як даже півгороку або рок і він вклоняється, як п'єш, то він знову дзяла. Ну, ну і так трошечки можна відзвичаїтися, але ненадовго. Але добре, коли родина дає, жона там або хтось дає тот гриб, чоловік не вір, що то щось там намішали. Можна з'їсти ціла родина, то на користь тільки їде. Але хто випив водку або алкоголь, якийсь, то це проблема. А наркотики? Ой, з наркотиками трошечки гоже, бо узалежнення якби таке міцніше. Чоловік пристає його мозг працювати. Найліпшою методу по наркотикам фактично розпрацював професор Шичко в Росії, який розпрацював таку автосугестію, на підставі якої фактично я допрацював ту сугестію і вживаю теж для оздоровлення хвороб неулічальних. То на підставі тієї автосугестії я зробив. Направда, треба перепрограмувати мозг, що то і в чесні, там теж є такий систем, можна повідати, 100 лет, 200 лет тому вживали таку методу, що денник такий зешит брали і писали, що дійсно я зробив, що доброго, що злого. І так кожен день щось писав в той зешит чоловік. Фактично, ну, всі такі знані люди, всі якби школили тему, щоб, ну, то треба. І то дуже добре діяло. Наприклад, ten profesor mówił tak, jeżeli ty idziesz do sklepa, no pokupił wódki, albo nie pokupił, napisz, jak to działa. I na przykład jego uczni tam, albo pacjenci, jak to im ich nazwać, pisze, że przyszedł do sklepa, patrzy na wódku, bardzo chce wypić, ale przysilił siebie i не покупив, покупив ковбасу. Ну, і він все то пише, розумієш? То, окремо того, що він зрозумів, що то не треба, а одночасно він то написав, і його мозг одобрав, що то добре. Ті добрі речі треба давати мозгу до зрозуміння. Чоловік часами сам не розуміє, що він робить. Як він цілий час під тими прохами, ну, то він вагулі, йому життя не має значення. Ну, так же треба, ну і з тими проблемами треба змінити тріб життя, змінити середовіська, бо як нема тих колегів, які разом з ним то роблять, ну і він теж не буде робив. Ну, сам вагулі жадкий чоловік вживає такі речі. Ну, треба змінити. Якщо є родина, то не треба навіть в першу колійність звертати увагу на того, хто в родині, треба вижути тих, хто приходить разом, колегують, і хто то робить разом. Змінити на інших. Добре. І так і інші проблеми, як безсенність. Безсенність, я повім так, причин безсенності, ну, можна повідати сетки. Я вижу головну причину безсенності, які приїжджають до мене пацієнти, то проблеми з іншими органами, нажондами, з хворобами, які не дають чоловіку спати. Я всім, хто приїжджає і даю таке питання, я даю такий приклад. Можеш так спати? Ну, ні. Ні? Не уснеш? Ні. Ну, такий приклад я даю всім. Як ти можеш уснути, як у тебе в сродку, жолондок, вантроба, єліта, щось там дразні. Ну, як докучає щось тебе в сродку, ну, в житті не уснеш. Треба уздоровити органи, які тебе докучають, ну, будеш спати, як дитина. Так і до мене приїжджають вправі всі. Жадко, хто нормально спить, бо з тяжкими хворобами, з булями, з всіх.
Jak ból ustępuje, spać jak dziecko całą noc. No. No, a tak jak on może spać, jak się go boli. No. A teraz kwestia jedzenia. Ludzie chodzą do sklepów, do supermarketów, na bazary. Jak rozpoznać jedzenie, które jest dobre? No, wiadomo, niektórzy kupują z przyzwyczajenia w danym miejscu. Posiłki w domu robią z przyzwyczajenia, bo rodzina tak zawsze robiła od dziada, pradziada. Ale to, co człowiek je, niekoniecznie może być dla niego korzystne. I teraz jak rozpoznać w sobie, czy to, co ja robię, przyrządzam, czy jem, jest dla mnie dobre? No, człowiek, nawet nikt nie wie o tym, że jest u każdego człowieka laboratoria, która badaje nie tylko, kiedy my bierzemy do buzi, a nawet częstotliwością człowieka, wzrokiem, my możemy nawet zbadać składnik chemiczny. I to jest u każdego człowieka taka zdolność. Jak wy przychodzicie do sklepa, to możecie nawet dla ciekawości, wy będziecie iść obok jabłka, 5 gatunków, na przykład, i staniecie obok jednego. Wy co myślicie, że coś im fajnie wygląda? Nie. Mózg odbiera to, że on lepszy, ten gatunek. I wy kupujecie to, co faktycznie wam powiedział mózg. My myślimy, że my kierujemy sobą. Nasza świadomość. Podświadomość kieruje wszystkimi procesami, które u nas jest. Tylko ta funkcja czasami pracuje, czasami nie. Nie każdy to sobie ma i nie każdy korzystается. Przyszedł, wziął, nie patrzywszy na to. Zapatrzcie. Dajcie do nosa. Поспробуйте. No. To trzeba używać takie rzeczy. У меня есть коллеги, uzdrowicieli, którzy tę funkcję w ogóle wyłączyli u siebie. I dalej, tak jak radiostezy korzystają wahadłem, no to wahadłem przychodzi do restauracji i wahadłem przynieśli na przykład rybę jemu, on nie pasuje. Następne przynieśli coś innego, nie, też nie. I tak siedzi, tylko sprawdzają. Tu powinno sprawdzać, a nie wahadłem. Wyłączyli funkcję i dali to do ręki. No, to też niedobre. Trzeba samemu. I po pierwsze, problem w tym, że ludzie, którzy wahadłem tym robią, badają, wyłączają funkcję samego organizmu, który od przyrody. I używać jedzenie nie ma, ja liczę, dużego znaczenia, nawet jeżeli ono niedobre albo dobre. Organizm sam to zrobi, to co trzeba. I on może przepuścić szybko, a może zostawić, żeby to wchłaniało się. No. Okej, okay. Teraz mamy lato, dużo ludzi wyjeżdża na plażę i tam będzie się kłaść na plaży i będzie się smażyć, będzie się smarować tymi różnymi mazidłami przeciwko słońcu. A więc najpierw zakładam filtr 50 po to, żeby słońce mnie nie dotknęło, a później się kładę po to, żeby się opalić. Jest to rozsądne? Ja myślę, że bardzo rozsądne, jeżeli kto chce mieć problemy ze skórą, to będzie bardzo rozsądne. Wszystkie nakładania, najgorsze to jest filtry, bo słońce, ludzie nawet nie rozumieją, co to jest. Jak wy wchodzicie w ciemny las, to zobaczcie, tam nie ma nic. Nic nie ma. Tylko słońce daje życie. I my też żyjemy od tego, że daje słońce. Zioła, drzewa, no wszystko. Wszystko żyje słońcem, energią. I hormony szczęścia, na przykład, nie produkują bez słońca. Nie ma szansy. Kto smutny jest, to сходите в солярий даже, как нема солнца. Ультрафиолет выменяет эту вещь. Надо депрессию. Да, кто имеет депрессию, сходите и забачите разницу. Дайте трошечки солнца. В чем проблема? Люди сидят в дому, так. В самоходе, в метро, в потенгу. Нема на солнце.
А ще й окуляри одягають. Окуляри – то перше зло. Окуляри – чи сонячні? Всі окуляри. Всі окуляри, які є, то зло. Так що з тим треба уважати. А при цьому сонячні вижуться і будуть ліпше себе чути. Окей. А więc te wszystkie mazidła przeciwsłoneczne są przyczyną... Ja liczę, że to dużo ludzi teraz mają alergię, dużo ludzi mają teraz nawet raka skóry, albo no, poważne problemy z takimi plamami, i on w lecie używa to, a później przez cały rok не може звальчити з проблемами, які поводує то мазідло, яке не дали на тій ренці. Ні разу нікому вживати того, направда. Нічого було гуліність. Ну, ціле життя люди, навіть в Африці були цілий час розібрані, ну і ніч не стало. Ну, опалився один раз, ну і ніч, ну, опалився другий раз. Ну так, але вони сон чарні, то вони можуть. А яка чарні? На чарності ще менше сон садяло. No tak, jeszcze więcej przyciąga. No jeszcze więcej, przyciąga na czarny. No, no. Także ja liczę, ja spotkał się już z problemami z tymi, nawet opalenie samo po sobie, jeżeli człowiek opalił się i skóra czerwona i nawet schodzi, to bardzo dobre dla zdrowia. To bardzo dobre, to niesamowite. Tylko trzeba użyć, wam daję porady, bezcenne porady. Тих таких опаленнях треба, щоб організм достав ще суль. Також то, що люди опаляються на сонці, на морі, і пізніше кампаються, то урухомляється парадностями. І воно дуже швидко уздоровляє організм. А хто кампається в басейні, і ще й з хлором додатково, то тільки нічого це для здоров'я. Треба опалятися і бути пізніше, навіть вдома, жити в ванні з солью. Чи або ще опаламо і йдемо до ванни з солом, або до моря ходимо зі солоною водою, таку правдиву, але ніколи не входимо до хлорованої води, бо то є катастрофа. Ні, то катастрофа. Чиста вода, то проблем, коли людина опаляється, то неможливо. Okej, okay, ale jeżeli już ktoś się za mocno przepiekł w dzień i już mu schodzi skóra i całą noc nie śpi, co wtedy może poradzić? Wiadomo, że głupotę popełnił, ale jak można pomóc? Dać jeszcze jedną tajemnicę. Da. Znowu wrócimy do tych kropli do oczy. Mhm. Которые я пропоную и описаны в моей ксёнышке, ежели зарабить концентрат до тих очей на подставе там зёл, мёда, и вымешать тен концентрат разом с олеем, абоентактурю, полову на полову, то нема ниц лепше на скуру. Ale przecież tłuszcze nie są dobre na oparzenie. Ja nie mówię o tłuszczu. Olej jest tłuszczem. Ja nie mówię o tłuszczu. Ja jeszcze raz mówię. Składnik, zioła, miód tam jest i olej. Aha. Ja nie mówię o tłuszczach, ja o olejach słonecznikowych, жопаковый, льняный, каждый олей, нема значения. Okay. И забачится эффект. Есть такие сродок пантенол. Но, мовит же, это ну, один из наилепших при опалении таких. И хлодить, и шистка. Но то в поравнанию с пантеноном, делание того, что я мовлю, ну, в 20 раз мощнее. Okay. 20, может, даже венцей. No to opalanie się, a teraz no, może pokrewny temat oparzenia, czyli gorącą wodą ktoś się poparzył albo czymś gorącym. Czy w ten sam sposób? To samo. Na przykład, jeżeli dla ciekawości, możecie użyć, kiedy parzycie się, albo na słońcu, albo gdzie, możecie użyć różne rzeczy i moją, to co ja wam radzę. Zobaczycie, może nawet skóry nie schodzić po moich tych rzeczy. Ponoć kwaśne mleko jest dobre na... Nie. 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 Nie dobrze, bo tam jest kwas, który odwrotnie rozpuszcza skórę. Nie radzę.
już spróbował i inne. Tak, ono daje ulgu, jakby chłodzi tylko, a efektu leczniczego za mało. Lepiej даже, jak powiedziałbym, smetana, jeżeli tak już brać, to może smetana, ale nie kwasne mleko. Mm-hmm. Tak. Jest takich, no, innych naturalnych metod. Dobra, kolejny temat, grzybica. Na przykład grzybica stóp. No, grzybica to jest grzybica. Powiedzieć, co z tym zrobić, trzeba walczyć środkami od tych grzybicy. Ja niektórym radził bardzo dobrze wziąć ocet, wziąć skarpetki i worek z foliowy, no, który na śmieci tam albo na coś takie. No i odziewajesz skarpetki, wliwajesz w worek ocetu tam, no, 100 gram. Завязуєш з півгодини, так, посидів, і пізніше тільки треба чимось навіть підскрабати ту грибицю і ту скуру, яка фактично, ну, по розпусканню того оцета вже фактично мертва. Проблема з тим, що є дуже варства грибиці. Як зменшуєш варству грибиці, то організм там вже вальче. А коли грубі на ногах ти скура і одна з грибицей, то на цілий час накладає, накладає і вхланяється ще й далі, і далі. Якщо поволі часами так робити, то можна спокійно звальчити. То є такі, ну, дуже мощні. Бо ніхтожі, зважча, повісно, працівниці, які ходять дуже в бутах гумових, чи якось так, в дуже так. Бутах, no to paznokcie też mają takie przeżarki. No, ja powiem tak jeszcze, można buty i troszeczkę dezynfekować, żeby też nie były odkażone od tej grzybicy. I najlepiej używać środki, nie nawet lecznicze. Я б порадив, навіть чисто так натурально, може хтось там помислить, що я мовлю бздури, але як ви прийдете до склепа і побачите, є сродки до будинків, до отгрібання. Прийдете, у плесні написано. Так. Ну, плесень – то гриб, то грибиця. Часами бачиш, як даєш на яку-кольвік плесню, той сродок, то на очах в цьому, ну, 10 минут зніка. Була чорна пляма, і ж фарби не було ніц. Поприскав 10 минут, і фарба знову намалювалась поновлі. Так і ділання моцне. Так же треба вживати часами такі моцні сродки, а то, що шкодається для людей, для уздоровлення, то дуже слабе. То на тилі слабе, що, ну, можна лятами то лечити, і ніц не буде ефекту, бо, по-перше, треба ще, щоб скарпетки, бути, уважити на тим, щоб то було теж дезінфековано. Будеш лечити ноги, а що з того далі? Треба лечити, щоб зліквідувати причини того. Окей, очищання нирок. Ну, очищання нирок, є свічення дуже добре, яке я раджу. То делає теж на очищання нирок і одночасно урухомляє всі органи нажонди. Я хотів показати, як треба свічити. Одне з головних свічень, які ми тут робимо, без якого фактично не можна уздоровити чоловіка, я лічу. Бо то делає на кренгасуб, цілий кренгасуб, на всі кожанчики, уклади нервового, які йдуть. На еліта, на нирки, на серце, на плуца. Даже у мене були пацієнти, які дзінькували, я їх їм порадив зв'язку з кренгасупом, вони повідали, що в цього місяця позбавились від каміння в нирках по 1 сантиметру грубих. То був шок, можна повідати, для них і для мене, бо фактично, ну, таке ділання я не мислял, що теж є. І повім, що є ще одна цікава річ, яку я довідався вчора,
Был у меня один коллега из Беларуси, и мы с ним сидели и так разговаривали. Он мне поведял, что он мал взрост 1,86 м, я ему говорю, что я тоже мал 1,86 м. А когда встали, была разница в 5 сантиметров. И специально не вытягивали, мы пошли, взяли метровку и измерили. Но оказалось, что он там на 1,5 сантиметра был круче. А я 1,89 м. Направда, я от вчера под таким выражением, для меня это был шок, бо в 50 лет изменить взрост в иным керунку и на 3 сантиметры вырослуть, я не могу того вытлумачить, ну, кроме делания своей методы, первое, а по-друге, это его свечение, бо то уможливая регенерацию целого кренгосупа и дисков, которые фактически, мовить, не регенерируют, но тут иного не может быть, бо, я же говорю, на 3 сантиметры вырослуть в 50 лет, то трошечки чудо. Показую вам, пачьте уважливо и рубьте докладнее, бо каждый рух инны может споводовать працу инных местней и в инном керунку, и не так, как чеба. Чеба взять ренцы, лузна, живо были, и обрацать головой и раменями, и так, о. Але робить, зауважьте, я як даю до тилу раменями, то такий шибкий рух. Шибкий, зауважьте, шистка. Для чего очищаются нырки? Бо как в одну сторону идешь, они стискаются, в другую разлузняются. И так целый час. Ренцы только до пшоду. Ренцы лузные. Не так, не так. А нормально. О. И голова максимально обрацается. Я не чужу, что если этим свечением заниматься згодні з моїми порадами 200 раз рано, 200 раз вечором, то без проблем можна позбавитися від веледолягливості не тільки кренгосупі, а й вагулі в сродку. Коли мовиш 200 раз, то мовиш вже задужа, але 200 раз – то 5 минут. Якщо для себе коханого не знайдеться 5 минут серед дня рано і вечором, ну, то я повім, що ви неулячально ліниві. А в агулі очищання нирок діється в цьому року етапами, як я раджу, і коли то, як то відбувається. Наприклад, дуже добре на очищання нирок – то арбуз. Сочек того арбуза, ну, не самовито дзяло, мочепенний і виводить трохи пясок і очищає нирки, і врухомляє їх. Обов'язково в тим арбузі ще є цукер, який теж при очищанні, наприклад, нирок, конечний, бо є нирки працюють як лабораторія хімічна, і складники хімічні потребують енергію. Люди часами не вживають ні цукру, ні меду, не дають енергію до праці організму. І то обов'язково треба. Другий натуральний метод, який я, наприклад, вживаю і раджу всім, наприклад, арбуз, то лято, кінець лято, там єсінь, хоча зараз цілий час лежить, невідомо, сконти як вони психовуються, то трохи суди для мене. І це в їх є, що вони не псуються, то теж для мене цікаво. Так, так, так. Лежить цілий рот, не псується. Будь мислиш, що це гатунок. Також, то я ж мовлю, єсінь, а на весну то сочок з бжози. Дуже цікава річ, що сочок з бжози, наприклад, в Польщі коштує від 10 до 12 злотих літр. А сочок натуральний з ябка витіснентого свіжого, або навіть з помаранця, там 5-6 злотих.
то в два рази дорожчий сочок з бджоли. Ну, можете зрозуміти. Це то був сок з бджоли з Білорусі. А, то так, а в Польщі бджос не. На. Лукашенко ж податки вводить, щоб платили за те, що збирають сочок з бджоли. Ну. Также вы даже не ведаете, какая вартость того у вас оба квас есть. Ну, у меня тут на подворку три бжозы. Я с тех трех бжоз ну, собираю, можно поверить так, 200 чисто литров спокойнее, чтобы мне так все до конца лета старчило того сочку пить. А еще не псуя? На початку то есть сочек, а пузні такі квас називають. Так же фактично не псується. До року можна приховувати без жадних таких якби, проблем. А консервуєш, то вагулі кілька лят можна. Mm-hmm. Так же для здоров'я дуже добре, направду, для нирок з реваляцією. Ну а є ще є зьола, без которого фактично ну, шістки ділання слабютки, даже то, что я поведял, то барза добрые. И сочек бжозы еще дай повим цо, даже люди не разумеют о чем. Пробиотики, бактерии. Бжоза по сама по собе, и наш, как и человек, может хворовать. Але вы видели, чтобы бжоза хворовала? Нет. В ней есть юж, в тем сочке с бжозы, бактерии. Барза здоровые, и не самовито здоровые, которые забивают шкодливые. Также сочек, который консервованный и стоит там, 10-12 злотых, то уж там не моих. То чего натуральный. Свежий. Свежий. Там есть только складник химичный, который для нырок тоже добрый, але, но нема бактерий. Также бактерии не самовитые, направда. То, также. Ну и зёла, которое распускает пясок, распускает камень в нырках спокойнее. Но, фактично 2-3 дня их попиешь, что... Если заставить какой шклянки, то забачишь там, ну, так, то можете забачить, только в Польше его не шкрадают, то назва такая пол-пала, и такое зело, которое барза-барза мощно распускает каменный пясок, выходит супер. Часами чтобы уживать, то, чтобы нырки улатвить их працу, чтобы оно вычистило ее уж. Я раджу так десь 2-3 рази в рік попити харбатку. Воно навіть смакує, нормально смакує, як нормальна харбатка. Ну, але теж обов'язково з медом я так раджу. Щоб теж дати камуркам ще додаткову енергію. Окей, отилость. Що зробити, щоб ще відхудити, як хтось є за грубий? Або мислить, що є за грубий? Ну, я по отилості, я лічу так. Є дві методи. Вагулі. МЖЕТ? Мені і жреч? Ні. Вагулі пережать там не. І так пізніше, дійсно не жеш, а утро будеш жав, бо будеш голодний. Є дві методи. Перша метода то зепсуть здоров'я на тілі, що ти схуднеш. І то, направда, так, всі методи, які дійсно є, то дієта, то теж те саме. Бо ти не даєш ті елементи, які вчасно ти давав, і ти схуднеш. Ну, бо немає елементів, які повинні бути в організмі, то чоловік худне. Чи всі дієти діяють відхудзаючо, бо шкодять. А якщо порушити дієту, то, то організм вертається 100%. 100%. То не метода для відхудзання, то не має нічого спільного з відхудзанням. То тільки шензаєш пізніше і так і ще більше. Всі, хто у мене були тут такі притягли, мы уживали всички, диеты, не делай ни еды. Ну, пусть хочешь и будешь ел то, что и вчесне ел, и конец. Ну, еще и с меньшей хэнчу, бо то браковало тиле часу, то нема шансов. Другая метода, венцей нема. Уздоровить организм на тиле, вот то хвороба. То отилость, то хвороба, и кеды системы не працуют, ну, то иде накладание тлущу. Могу поведать, я вем барза добрую методу, которая направда дзяла для отхудзання. Дуже якби висілку не потребує. Ну, перше, треба якби уздоровить то, що єст, якби хоча ж би мінімально. А треба трошечки окламити організм, щоб він зрозумів, що єст тлущ. Всі методи зв'язані з зменшенням тлущу. А я методу
100% działa, trzeba nie oszczędzać, a używać. Ale nie tłuszcz prosty, a roślinny, olej. Kiedy dajesz roślinny olej, on nie wchłaniается nikoli, on nie odkładается нигде. To metoda niesamowita. To Rosjanie znowu rozpracowali, ale oni nie reklamują tego, a używają tylko w takich ośrodkach, gdzie im dają dużo rzeczy i to tak samo, tylko oni nie wiedzą, co główne. No, na samej sprawie ten olej, kiedy dajesz, nie ma różnicy, który даже to sam, dajesz olej 3-4 razy dziennie, organizm widzi, że jest tłuszcz i on rozpoczyna to wyrzucać. Ten tłuszcz, który jest, bo ty dajesz, nowa dawka przyszła i ona wyjdzie, bo roślinny tłuszcz nie zatrzymuje się, a naturalny tłuszcz wychodzi. Czyli te magazyny organizm opróżnia. Opróżnia. Ty dajesz, ono opróżniaje stare, a nowe wchodzi, a ono też wychodzi. No, ale ty pokazujesz, że to jest. Drugi warunek przy tej metodzie, trzeba chodzić. Bo że ten tłuszcz czasami trzeba, on może wyjść, a jego czasami trzeba spalić. Nowy nie będzie odkładał się, a ten trzeba jakoś wyrzucić. Biegać nie radzę, bo jak tylko biegasz, znowu nakładaje się. Bo miejsce nie rosnie, wszystko, a tylko chodzić. Z 5 kilometrów to niedużo, 2 tu, 2 tam, 2 z powrotem i już. 5 kilometrów dziennie przychodzisz, żeby spalić tłuszcz, który jest, i dajesz olej. Działa 100%. I jeszcze dobry efekt, bo dla czego to jeszcze działa? Bo wątroba uruchamia się. Jak ja wcześniej mówił, przy używaniu olejów roślinnych bardzo dobrze działa wątroba i ona wtedy oczyszcza organizm, no, i wyrzuca toksyny i wszystko wywodzi. Jak olej dajesz, no to już mówię, takie dwa działania bardzo mocne i no, to najlepsze. Lepszego ja nie wiem niczego. Czyli olej z ostropestu będzie działał podwójnie, bo tak. Oczyszcza wątrobę i... Tak, i jednocześnie oszukuje, że tak. Dajesz. No. A coś przeciwnego, anoreksja na przykład? No... У меня было несколько особ с анорексией, и фактично еще две особы сейчас есть иной проблемой, но и одночасье то самое. Повем, что, например, когда ужить ту самую методу с олеем, то человек еще схуднет. Также олей чтобы ограниченно давать, даже урухомить вантробу, але давать минимальные давки. Бо человек еще будет меньше худ. По-друге, знову, забачить, з якого поводу чоловік то робить. Вінце я забачив вже люди, які приїжджали тут, були з анорексією, зв'язані були з рабаками. Пасажити. Дуже-дуже пасажитів, і вони зжирають чоловіка від сродка. А ще повім таку цікаву річ, люди не розуміють, часами вони, хто вживає м'яса, мовить, що худня-худня не може зрозуміти, і він жучає м'яса їсти. А зараз зрозумієте таку цікаву річ. Чоловік вживав м'яса. Пасажити же лічив? М'яса. М'яса. Дали їм салатку. Так. Він буде їв салатку? Пасажир, який їв м'яса? No, zmieni się jako, znaczy pasożyty się zmienią, wymienią się na inne, takie salato i jedzące. Tak? Tak myślisz? A co, zdechną? A ja myślę, że one będą mięso jeść i jeść dalej. Czyli co, będą zjadać tego człowieka od środka? Nie ma innego wyjścia. Oni jeli mięso. I dużo ludzi zepsuli sobie jeszcze więcej zdrowia, kiedy stali z mięsojedą wegetarianami. Trzeba było wytruć chociażby pasażytów, których mieli, którzy jeli mięso. Naprawdę zniszczają organizm od środku na tyle i jelita, i wchodzą w mięśnie, wszędzie, zżerają wszystko, co jest. Bo ja słyszałem takie opinie od paru osób, które nagle chciały przejść na nie jedzenie mięsa,
że czuli się źle, że w ogóle problemy były. Zresztą ja 20 lat temu też coś podobnie zrobiłem i też no, się bardzo źle czułem, jak porzuciłem mięso na kilka dni wtedy. Natomiast jak się wyczyściłem, to w ogóle jest zupełnie inna sprawa. Ja w ogóle, jak wyczyścisz, jak wytrujesz, no to można przejść na każde wyżywienie. No. Ale jak nie wytruł, no, zgryzuć od środka. Dobra, to myślę, że na dzisiaj tyle. Następnym razem weźmiemy inne tematy. Dobrze. Dziękuję bardzo. Dziękuję też. Również. Sensacyjna wiadomość. W Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach stworzono metodę działającą niczym eliksir młodości. Po jej zastosowaniu można wydłużyć życie i walczyć z większością chorób nieuleczalnych i nawet genetycznych.